Світло і темрява. Життя і смерть. Вони завжди поруч. Але твоє життя – це твоє життя. Це не хвилини на годиннику і не дні в календарі. Ти розумієш це, коли доля дає тобі шанс. Герої світла. Неможливо перемогти смерть, але кожен спалах світла не дає їй затьмарити життя. До річниці Тараса Шевченка згадуємо героїв світла.